Сполучені Штати Америки назвали успіхом реалізацію системи електронного декларування в Україні. У Державному департаменті нагадали про необхідність притягнення до відповідальності тих, хто використовував державні посади для власного збагачення. У Вашингтоні також позитивно відзначили кількість поданих українськими чиновниками декларацій, яка перевищує очікування МВФ. Нагадаємо, 30 жовтня завершився перший етап подання електронних декларацій за 2015 рік для держслужбовців. До реєстру надійшло понад 100 тисяч документів. Найближчим часом антикорупційні відомства проведуть перевірку. Генеральний прокурор України Юрій Луценко обговорить з представниками Міжнародного кримінального суду в Гаазі злочини проти активістів Революції Гідності. Про це заявив заступник генпрокурора Євген Єнін в ефірі одного з українських телеканалів. За його словами, для повноцінного розгляду справи Київ має надати докази, що агресивні дії проти мирних повстань були не тільки в столиці, а й по всій країні. Нагадаємо, мирні мітинги в листопаді 2013 року почалися через згортання курсу на євроінтеграцію та переросли в масштабні протести. Силовики проти українських громадян застосували вогнепальну зброю, що призвело до численних жертв. Проросійські терористи з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» обстріляли позиції українських військових у Кримському, що на Луганщині. Як повідомили в прес-центрі штабу АТО, бойовики також били з артилерії по підрозділах Збройних сил України в Оріховому. На Донеччині важкі міномети окупанти використали в Авдіївці. Поблизу Новгородського відкривали вогонь з кулеметів і гранатометів, а в Троїцькому окупанти порушили режим тиші з БМП та стрілецької зброї. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 47 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Найбільше обстрілів на Маріупольському напрямку. Поблизу Широкіного, Тарамчука, Гнутового, Талаківки та Красногорівки обстріли укріплень Збройних сил України тривали з мінометів калібрів 82 та 120 мм. На цих ділянках оборони ворог посилював інтенсивність обстрілів гранатометами, кулеметами великого калібру, стрілецькою зброєю. Під Маріуполем проросійські бойовики обстріляли селище Виноградне. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України в Донецькій області. Жертв серед місцевого населення немає, натомість зруйновано 4 житлових приміщення, пошкоджено газопровід. 600 будинків залишилися без газу. Правоохоронці кваліфікували обстріл як терористичний акт. В Україні відзначають День ракетних військ та артилерії. За два останніх роки від початку російської агресії на Донбасі кількість боєздатних частин ракетних військ та артилерійських підрозділів українських збройних сил зросла утричі. Про це повідомив начальник Генштабу Віктор Муженко. За його словами, сьогодні вживаються заходи нарощування бойового потенціалу ракетних військ і артилерії. Удосконалюється організаційна структура. Активно триває модернізація та прийняття на озброєння нових зразків тягачів, техніки та артилерії. Систем. Справа українського журналіста Романа Сущенка – фон відносин Росії та України. Про це заявив адвокат Марк Фейгін. Він переконаний, не було б Сущенка, затримали б когось іншого. Нині захист працює над організацією обміну кореспондента «Укрінформу» на когось із затриманих в Україні росіян. Утім, наразі конкретної кандидатури немає. За словами Фейгіна, якби питання обміну залежало від української сторони, то вона віддала б кого завгодно. Натомість Москва не зацікавлена у швидкому вирішенні цього питання. І лише міжнародний тиск може спонукати російську сторону до більш активних дій. Нагадаємо, 30 вересня ФСБ Росії затримала в Москві журналіста «Укрінформу» Романа Сущенка за підозрою в шпигунстві. Президент України сьогодні з робочим візитом відвідає Львів. Петро Порошенко виступить на міжнародному економічному форумі. Крім того, глава держави у Стрийському районі візьме участь у відкритті установки підготовки газу. Після цього в селі Кожичі за участі Порошенка відбудеться офіційне відкриття німецько-українського підприємства, яке займається виготовленням шкіряних салонів для автомобілів.